Вітаємо вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. В ефірі спільний телерадіопроект «Тема дня». В студії працює Ірина Гілюк. Силова реакція на Євромайдан, смерті протестувальників, а тепер ще і збройний конфлікт в окремих районах Донецької та Луганської областей стали новим, болючим і серйозним досвідом для України, яка є відносно молодою державою. Відтак, на часі говорити про правосуддя перехідного періоду, яке може застосовуватися під час і після завершення збройного конфлікту. Є гостра потреба у напрацюванні необхідних механізмів для запровадження її. Отже, ми запросили до студії людей, з якими, власне, і маємо намір про це поговорити. Це Тарас Щербатюк, що є координатором громадської приймання Української гесінської спілки з прав людини в Черкаській області, а також Олександра Лавриненка, голову Черкаського осередку спільноти переселенців з Донбасу. Дякую, що ви з нами. Отже, Тарасе, правосуддя перехідного періоду – це поняття, яке вже стало невід'ємною частиною нашого життя, але хотілося почути від вас, як від експерта, про що саме йдеться. Насправді, мабуть, варто розпочати з того, що загалом приніс цей військовий конфлікт в Україні, до чого призвела агресія сусідньої держави Російської Федерації, і що вже, ну, більше 4 років війна триває, що це загалом завдало для України, яких збитків, якого горя. Я гадаю, якщо можливо… Ми попросимо режисера вивести на екран слайд, а ми його відкоментуємо. Отже, конфлікт на сході України – це насамперед 44 тисячі квадратних кілометрів окупованих територій, так? Так. 44 тисячі квадратних кілометрів окупованої території, вже більше 3 700 000 постраждалих від цього конфлікту в Україні. Це загалом 15 мільярдів доларів для нашої країни збитків, які завдала ця війна. Крім того, слід зазначити, що вже більше 10 тисяч людей загинули внаслідок конфлікту. Ну і близько 2 мільйонів осіб – це внутрішньо переміщені особи, які найбільше постраждали внаслідок цього конфлікту в Україні. А ще сюди варто додати, і незаконно націоналізовано більше 330 підприємств, установ, організацій державної форми власності, так? А ще варто згадати про те, що зона конфлікту є забрудненою важкими металами внаслідок артилерійських обстрілів. І також затоплено шахти, отруєно питну воду. І, власне, ще ми не згадували про шкоду, яка завдається культурним пам'яткам внаслідок обстрілів, а ще пограбування, використання їх в якості захисних споруд і таке інше. Одним словом, навряд чи… Точніше, невідомо, коли ми зможемо компенсувати ті шкоди, ту шкоду, яку було завдано Україні внаслідок збройного конфлікту. Власне, це все означає, що правосуддя перехідного періоду з його запровадженням зволікати не можна, тому що ми вже маємо величезні збитки. А що говорити далі? Так, вірно, дане питання досить серйозне. І крім того, слід зазначити, що ще однією проблемою, яка є в Україні, це є, як загалом жити після цього військового конфлікту людям, які живуть в Україні. Всі ми знаємо, що досить багато людей, українців, залишилося на окупованих територіях, в Донецькій, Луганській області, в Криму. Дуже багато і людей, які переселилися на іншу територію України. Але, на превеликий жаль, нині в Україні присутня мова ворожнечі між цими людьми. Наскільки я знаю, і була з початком військового конфлікту з внутрішньопереміщеними особами. Крім того, що нам робити, коли закінчиться військовий конфлікт з тими самими громадянами України, які залишаються в Донецьку, Луганську область залишились, коли війська Російської Федерації, я маю надію, підуть з цієї території. Як з ними налагоджувати взагалі відносини, як з ними примиритися, тому що всі ми бачимо і в інформаційному полі, що загалом мова ворожнечі дуже серйозна в Україні. Пане Олександре, ви, власне, представляєте ту категорію громадян, інтереси яких насамперед зазнали шкоди у зв'язку із збройним конфліктом. От, що б ви мали додати з цього приводу? Ну, Тарас, правда, і багато держава наша мало що робить в цьому напрямку. Хоча вже пройшло
будемо так казати, 4 роки, да? Вже 4 роки конфлікту, це так невизнаний час, це розтягнулося, і ми не знаємо, коли закінчиться. Хотілося б, звісно, щоб швидше, але я вам скажу так, багато людей, хто вже переїхав сюди, перевіз хто родини, хто бізнес, і багато хто почав все спочатку. Да, там залишилось у кого там дома, у кого там квартири, але ми не можемо не продати їх там, ну, тому що за копійки, то щоб ніхто не хоче продавати. Багато людей, які там остаються, тому що тут не можуть себе знайти зовсім, да? Ну, не бачать себе тут. Вони приїжджали сюди, потім поїхали туди, тому що там хоч житло є, а тут житла нема ні у кого. Всі знімають житло, нема таких. Хто, у кого гроші були, якісь заощадження, вони купили собі тут житло і вже, як місцеві, вони вже адаптувалися, так будемо казати. Пустили коріння. Так, пустили коріння. Ну, от раз не дасть сказати неправду, що як узаконити те, щоб там, допустимо, де люди могли продати. Тобто лишилось дуже багато відкритих питань, на які нині ще законодавство відповісти не може. Там, які там себе називають ДНРом і ГНРом, вони свої закони, і ну, невозможно пройдати нічого без тих нормативних актів, які там вони ну, собі видумали. А ми ж живемо по законам України, так? Ми, люди не можуть продати житло. Тобто ми повинні продати по законам України, а там не дають продати, тому що власне, все, знаходять, звісно, лазейки, знаходять якісь там але куті. Законних підстав для того немає. Немає. Власне, все, що ви сказали, підтверджує і Олег Мартиненко, це керівник аналітичного напрямку Української Гесінської спілки з прав людини. Ми зв'язалися з ним скайпом. Давайте послухаємо нашу розмову. Прошу. Яких змін має зазнати українське законодавство з огляду на те, що Україна знаходиться в умовах війни? Так, у закону є проблеми з виплатою матеріальної компенсації за розрушене жилье, хоча є вже рішення судів у виплаті, але государство не може виплачувати, оскільки немає механізмів. У нас нет адекватной компенсации для физического ущерба, то есть она не научно обоснована. У нас не прописаны механизмы признания актов гражданского состояния, которые были заключены или выданы на оккупированных территориях. Ну, рождение, смерть, заключение брака, даже продажа недвижимости. То есть эти документы все не признаются на подконтрольных территориях. И это создает дополнительные проблемы возвращения людей на наши территории. У нас не закончено реформирование так называемого сектора безопасности, куда входит Министерство обороны, Министерство внутренних дел, СБУ. Они по-прежнему ориентируются, скажем так, не на человеческое измерение, то есть во главу угла ставят не жизнь человека как самую главную ценность, а сохранение территориальной целостности. То есть они сначала воюют за территорию, а жертвуют людьми. В то время как европейский подход говорит о том, что в первую очередь сохраняются люди, потом уже бьются за территории. Ну, это самые основные. Я уже не говорю о недостатках расследования военных преступлений. У нас слабая практика, как следственная, и неподготовленные следователи для этого достаточно, так и судебной практики нет. И, собственно говоря, большая нагрузка и на самих работников следствия, суда, прокуратуры, они перенагружены обычными делами. А досвід яких європейських країн ви б радили покласти в основу цих змін? Ви знаєте, опыт, он очень широкий во всем мире, и если брать европейский континент, то, конечно, можно взять и опыт Боснии и Герцеговины, можно взять опыт Северной Ирландии, там, где были вооруженные конфликты. Но брать нужно отдельные фрагменты, поскольку каждая страна, она шла с
по своей логике развития, исходя из своей специфики. А если, допустим, в Боснии была заявлена конечная цель примирения, и прошло уже больше 20 лет, а примирения, естественно, нет между босняками, хорватами и сербами, то в Северной Ирландии эти процессы вообще изначально, в принципе, не ставились на повестку дня. Поэтому мы можем брать из мирового опыта отдельные фрагменты и склеивать свою национальную модель. Собственно, то, чем и занимается Украинский Хельсинкский союз по правам человека совместно с Валерией Лутковской, когда она еще была омбудсманом, перед Новым годом мы собрались и с партнерскими организациями сделали такой вот законопроект по внедрению переходного правосудия в Украину. Власне, прогнози цьогоріч невдячні, але за вашими спостереженнями, коли вдасться вирішити питання з перехідним правосуддям? Я думаю, что только после выборов, поскольку нынешней власти невыгодно, в принципе, они могут признать переходное правосудие, согласиться его имплементировать, но они не будут готовы его выполнять, потому что там очень много неудобных требований, принципов для действующей власти. А які, на вашу думку, служби чи організації здатні вплинути на депутатський корпус і прискорити вирішення цього питання? Во-первых, общественный сектор ровно настолько, насколько депутаты нынешнего созыва готовы реагировать на воззвание гражданского общества. А в первую очередь, наверное, все-таки международные валютные инстанции, потому что как только перекрывается очередной кредит для Украины, депутаты сразу начинают понимать необходимость реформ, ускорения там прогрессивных изменений, введения новых принятия новых законопроектов и так далее. То есть это международная общественность. Власне, Олег Мартиненко порушив багато питань і дав багато відповідей. Я б хотіла, щоб ми прокоментували, почути. Напевно, Олександре, я спершу до вас запитання. Дивіться, він говорив про те, що абсолютно у нас не передбачено законодавством, як виплачувати матеріальні компенсації за зруйноване житло. Як на мене, це дуже гостре питання, але як людину, то швидше турбує те, як задокументувати народження дитини, засвідчити смерть людини на тимчасово окупованій території і не тільки. Це взагалі, я не знаю, як це питання, вони підняли правильне питання, але як це його виплатити в життя, я не знаю. Дивіться, проблеми навіть можуть бути, от у нас ми вже тут 4 роки живемо, і за 4 роки багато мені приходиться допомагати нашим співвітчизникам, землякам моїм, Донецька, Луганська, і ходити по різним департаментам, і якісь захищати наші права. І ось як ми столкнулися з такою проблемою зараз, що діти вже приїхали, яким там було 12 років, зараз вже 16, і вони отримують біопаспорта. Ну, вони бомжі, вони не приписані ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в Луганській області, ні в Донецькій, і в Черкасах вони де? Держава їм дає біопаспорт, і вони там ніхто. Тобто ми, виходить, ніхто. Тарасе, відповідно запитання. Хто має розробляти рекомендації, як вирішувати оці проблеми? Як уже сказав Олег Мартиненко, основну роль в цьому нині в Україні грають все-таки громадські організації, громадянське суспільство. Ось вони порушують цю проблему. Держава, на мою думку, на превеликий жаль, достатньо не працює в даному напрямку. І більше, мабуть, ніж за 4 роки можливо було б навіть напрацювати хоча б проекти якихось законів, щоб все-таки права тих же внутрішніх переміщених осіб, вони були відновлені, і вони користувалися в повній мірі тими правами, які на даній Конституції і міжнародними правовими актами. Олег Мартиненко визнав, що можна силою громадської думки вплинути на ситуацію, але якщо влада буде готова це слухати. Слухати, і друге питання, якщо суспільство, допустимо, не то, що місцева влада, а ті люди, які тут живуть, вони будуть підтримувати тих же самих переселенців. Тому що, допустимо, ми завтра вийдемо на якийсь мітинг. Ми виходили, такі мітинги були по поводу житла, 70 чоловік, 100 з чим-то виходили. Ми підтримували, Путін
як там проти війни, от це Путін, стоп, ми там підтримували там ще. Но, якщо ми вийдемо, будемо щось требувати там таке, це, нас, ви думаєте, нас тут не осудять? Я ну, до мозга костів, уверен, що нас будуть тут обсуждати. Ну, тобто однодумців знайдеться не так і багато, да, ви хочете сказати? Ні. Ми можемо вийти, да, там, я можу організувати мітинг, такі, багато людей вийде. Але місцеві жителі, вони скажуть, понаїхали. Тарасе, багато ми так чуємо. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Ні, є, бо я багато дружу, спілкуюся з людьми, які тут теж громадські діячі, вони все розуміють, і нас підтримують, і волонтери, да? Багато, і ми допомагаємо. І я тут ще представляю не тільки спільноту біженців, да, і солдатські комітети, це люди, які самі воюють там, да, на сході, це наші земляки, Донецькі, Луганські, я теж їх представляю тут, ми займаємося багато чим і захистом той, їхніх інтересів. Захисту їхніх інтересів, і ми займаємося зараз плотно іменно житлом. Да? Ну, це така нагальна тема, ну, дуже вона актуальна. І для нас це все головне – житло і робота. Ну, з роботою якось ми є руки, є голови, ми здорові. Знайдемо, що ми навіть ну, організували там підприємство, перевезли, і багато вже хто робить у нас і місцевих. І люди, ми даємо роботу і нормальну зарплату. Я багато можу приклади привести. Ну, зато житло для нас – це саме актуальне, тому що держава, єсть Порошенко, наш президент, заявляє, що ми повинні бути якорем, тим якорем, які люди вернуться в Донбас, Донецьк зараз, і будуть тим якорем, тобто незаангажованим, неотруєною російською пропагандою. Да, ну хто туди поїде? Як це зрозуміти? Ви розумієте, що це, ну, це попрання прав всіх? Ми приїдемо туди, нас там постріляють за угла і все. Все чим закінчиться. Це конфлікт буде, ну, тільки продовжений. Отже, Тарасе, правосуддя перехідного періоду має враховувати не лише зміни до законодавства саме з цього приводу, а й? Там досить багато складових є. Це і реституція, це відновлення порушених прав, які завдані, які спричинені були внаслідок військового конфлікту. Це і реабілітація, це і компенсація відшкодування збитків, це і проведення реформ, як і на загальнодержавному рівні, так і, так як вже Олександр говорив, на місцевому рівні також органи місцевої влади також підключатись повинні до цього питання і всіляко сприяти відновленню прав тих людей, які було порушені. Крім того, як на мою думку, одним із самих важливих елементів також є документування. Документування фактів порушення прав взагалі людей, які постраждали внаслідок цього військового конфлікту. Для чого це потрібно? Для того, щоб їх можна було використовувати надалі і в міжнародних судах для відшкодування тих же самих збитків зі сторони країни-агресора, а також для створення своєрідної книги пам'яті, щоб люди знали для майбутнього покоління, що такі події відбувалися, і щоб такі події більше не повторялися. Це повинно бути своєрідною наукою для людей майбутнього покоління. Тарасе, ось Олег Мартинко говорив, що можна, в принципі, тиснути на депутатський корпус, щоб він не чекав виборів, хоча зараз вони всі зайняті цими питаннями. Але в цій проблемі дуже багато нюансів, різних таких незручних для них вимог. Про що він мав на увазі, про що йдеться? Як ви розумієте, чому депутатський корпус не зацікавлений зараз реагувати на потреби часу? Як ви думаєте, Олександре? Ну, це зв'язано, я повторюсь, що це зв'язано з тим, що для тих же переселенців, да, ну, вимушених переміщених осіб, треба багато що зробити. Перше, це виділити гроші і на житло, на те. Це, ну, непопулярні міри. Да? І хоча, я вам скажу так, просто треба підійти к цьому питанню і займатися цим питанням. Да? Тому що ті ж, ну, у нас є
люди, які займаються там в Києві, да, там, які, і вони воювали, да, і вони займаються, і багато що вони іменно продвігають, да, у цьому напрямку. Ну, а я дивлюсь, що сама, ну, сама держава, самі депутати, вони в цьому відносяться так, от, знаєте. Тільки для популяризації себе, да? Там десь потрібно картинку зробити красиву, от я там такий, от, і все, більше, да, далі не йде нічого, тому що це потрібно виходити на міжнародні інститути, ну, тому що в державі ми розуміємо, що грошей нема, але люди готові дати їх і давати їх. Але повинна бути взаємодія. Ні, саме головне, яке питання. Ну, щоб вони дійшли, гроші ці, до кінцевого, да, ну, пункту. А не дійшли, там дали 100 мільйонів, ну, 100 мільйонів, а дійшло таке 50. Ви ж розумієте, о чому я кажу. Так, Тарасе, маєте що додати? Так, ну, насамперед, це не, чому це питання не популярне, тому що всі ми розуміємо, що порушення все-таки прав людей відбувалося як із однієї сторони, так і з іншої сторони. Нині про це не прийнято говорити, але всі ми знаємо, що це є, що це все-таки відбуваються такі речі. І коли все-таки будуть застосовані в повній мірі ці принципи перехідного правосуддя, коли ці справи будуть доходити і до міжнародних інстанцій, то всі ми розуміємо, що і, можливо, навіть і на рівні керівництва нашої держави будуть певні запитання до них щодо і початку військового конфлікту, і загалом тієї роботи, яка проводиться загалом у Збройних силах України, тому що ми знаємо, що перші роки війни там ситуація була досить катастрофічна, і держава просто не справлялася зі своїми обов'язками. Ще один наш експерт Антон Кореневич, він є доцентом кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А він говорить про те, що український кримінальний кодекс справді не відповідає, спершу, міжнародним стандартам, а по-друге, запитам часу в нашому випадку. А також він наголосив на тому, що нині в українському політикумі побутує щонайменше два переконання, які перешкоджають процесу внесення змін до законодавства. Ми записали його телефоном, давайте послухаємо, прошу. Міжнародний кримінальний суд вже працює по ситуації в Україні. Тобто, незважаючи на те, що Україна не ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, Україна двічі визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І тому всі заяви про те, що ми не ратифікуємо Римський статут, бо в нас є збройний конфлікт, в нас війна, ну, це все від того, що люди не розуміють вже, що юридичні наслідки вже настали. І Міжнародний кримінальний суд може притягати до відповідальності будь-яку особу, яка вчинила геноцид, злочини проти людяності або воєнні злочини на території України. Тобто нерозуміння того, що МКС вже в Україні. Це перша річ. І друга річ – це оцей от страх, що українські солдати, українські офіцери будуть на лаві підсудних у Гаазі, і що їх судитиме Міжнародний орган кримінального правосуддя. То теж, очевидно, треба говорити, що наша головна мета – це встановлення справедливості, і ми не говоримо про те, що там українські військовослужбовці масово будуть притягатися до відповідальності. Тут, скоріше, навпаки, буде йти річ про тих людей, які знаходяться поза межами юрисдикції України, яких просто національна судова система не може дістати. Тарасе, Антон Кореневич говорить про підстави для побоювань щодо того, що на лаві підсудних можуть опинитися українські солдати. Так. Вони є, так? Так. І про що йдеться? Ну, те, що я попередньо вже говорив, що 2014-2015 рік був досить складним, в тому числі для Збройних сил України, досить багато нормативних правових актів. Їх не просто не було прийнято. Та і на даний момент, ну, в нас є антитерористична операція. Всі ми розуміємо, що є, що в Україні проходить війна. Всі ми розуміємо, що все-таки Україна приєдналася і ратифікувала, ну, Женевські конвенції, які регулюють правові відносини в рамках військового конфлікту. Там і права військовополонених, і права цивільного населення.
І всі ми розуміємо, що 14-15 рік були обстріли як з однієї сторони, так і в іншу, і гинуло цивільне населення. І тому порушувалися Женевські конвенції, основоположні їх принципи, і тому відповідно до положень того ж самого Римського статуту і Міжнародного кримінального суду можуть бути випадки того, що українські все-таки військовослужбовці можуть потрапити на лаву підсудних. Олександре, ваше бачення? Ну, це ж таки, знаєте, я знаю це, не будемо казати так. Я був в Донецьку і бачив розрушені цивільні дома. І ми іноді, для нас це було і болю, і знаєте, як ми наоборот хотіли, щоб попадали туди, куди треба. Ну, буває, так. Да. І це також така проблема, що для багатьох там жителів Донецька, ну, Донбаса всього, що вони багато хто не розуміє цього. Багато хто не розуміє. І ми багато кого толкнули від себе, да, тих же самих українців, які там живуть. І... Дякую, розумієте, Тарасе. Ну, це дуже складна річ. І Тарас, да, висвітлив таку проблему, що як... Важко говорити. Важко говорити про це, да. Тарасе, але ви зі мною погодитеся, що якщо все-таки законодавство випишуть, то Україна заявить міжнародній спільноті про, по-перше, свою повносправність, але насамперед, нарешті, почнуться вирішуватися внутрішні проблеми, а йдеться про людей. Так. Ну, насамперед, я вже, до речі, про це ще з 17-го року почав говорити, що все-таки в Україні також потрібно приймати якісь позитивні приклади інших країн, в тому числі Бакланів, Балканів. Це і можливо створення якогось інституту примирення в Україні для того, щоб налагоджувати комунікацію між, в принципі, сім'ї. Це може, так, змінити так, ситуацію? Так, звичайно. Ну, загалом, як на кінець хотів би сказати, що державі потрібно все-таки активніше працювати в даному напрямку, тому що громадянське суспільство то може ініціювати прийняття цих нормативно-правових актів, загалом на ситуацію, але в цілому держава все-таки зобов'язана це робити, і це обов'язок. Є гарантом держави. Дотримання прав так. Кожного громадянина країни. Так. Шановні глядачі, шановні радіослухачі, це була програма «Тема дня». Говорили про правосуддя перехідного періоду, яке вже необхідно запровадити в Україні для того, щоб законодавство зазнало змін і почало реагувати на потреби часу. А ми всі того потребуємо. На все добре вам.